Якщо ваш холодильник, верхня камера показує 9 градусів і погано морозить, особливо це стосується, коли в Україні зараз відключення світла є, просто робіть наступні кроки. Заходимо на таблі, вибираємо холодильну камеру, вона буде вам мигала, і ставимо позначку одиничку і має засвітитися у вас 2 зірочки. Це є швидка заморозка. Орієнтовно за 10 хвилин ваш компресор запуститься і все буде добре.